Окупуй магазини. У Сполучених Штатах чорна п'ятниця. Саме з неї розпочинається сезон різдвяних розпродажів. До кінця тижня американці витратять на покупки більше як 80 мільярдів доларів, порахували фінансисти. Однак цього року штурмувати крамниці подалися не всі. Чому, знає Марія Прус. У мене тут телефон, планшет, 5 ковдр і кілька теплих кофт. Із таким запасом речей американець Естебан Рудольфо провів зимну ніч під магазином електроніки. Щоб заощадити, треба зайти всередину першим і вхопити омріяний товар. Таких, як Естебан, у США тисячі. Тож від учора біля крамниць наметові містечка повиростали, мов гриби. Замість родинної вечері на День подяки, охочі до дешевих покупок займали найкращі місця в чергах. За ці гроші, за ці знижки можна й почекати. Це ж лише раз на рік. У чорну п'ятницю американським покупцям традиційно пропонують добрі знижки. І на всіх дешевих речей не вистачає. У цьому магазині за телевізори зчинилась штовханина, а дві жінки почубилися. Упродовж п'ятниці та вихідних американці купуватимуть переважно дорогі товари – побутову техніку, електроніку і машини. У середньому кожен витратить понад 800 доларів, порахували економісти. Це майже на 4% більше, ніж торік. Зараз ажіотажу немає. Цього року люди поводяться переважно спокійно, обирають товари, відстоюють довжелезні черги до кас. А противники масового скуповування оголосили п'ятницю днем відмови від покупок. Закликають натомість провести день з рідними. Чимало торговельних мереж дослухались і навіть випустили відповідну рекламу. TJ Maxx, Marshalls і Home Goods закриті на День подяки, тому що родина на першому місці. Набуває популярності й інший тренд – шопінг із телефону в онлайн-магазинах. Так цього року товари до зимових свят куплятиме чи не половина американців. Марія Прус, новини на першому.